приводу визначення механізму компенсації, все ж таки, застосування цього компенсаторного механізму для потреб Полтавської області. Тобто, що потрібно змінити для того, щоб все ж таки цей компенсаторний механізм спрацював і для Полтавської області. Попередньо домовленість є і за участі і представників депутатського корпусу, і при керівництва обласного підприємства. Ця нарада відбудеться найближчим часом, можливо, вже на цьому тижні або на початок наступного тижня. І зазначений механізм буде опрацьований, він буде, тобто буде виведено формулу, за якою все ж таки обласний бюджет зможе отримати компенсацію, чи не компенсацію, а умовно кажучи, додатковий ресурс, який можна спрямувати якраз на покриття вартості надання послуг з теплової енергії.